Чемпіонат міста з настільного тенісу щороку набирає обертів. Ці змагання йдуть у залі спартакіади, яка потроху підходить до свого логічного завершення. Тому саме зараз боротьба напружена. Відповідно, команди на участь зголошувались охоче. Є конкуренція в будь-якому виді спорту. Незважаючи і бажаючи, і не бажаючи, є багато команд, які виявляють бажання брати участь і в сьогоднішніх змаганнях, і інших змаганнях. Це радує тим, що є спортивний результат, є спортивна боротьба і спортивна конкуренція. Всього у чемпіонаті міста зголосилося взяти участь 22 команди. Більше сотні спортсменів впродовж 2 днів заполонили спортзал університету водного господарства. Серед учасників є і вже досвідчені тенісисти. Їх присутність тільки підвищує рівень змагань. Грушинець Юра – дуже сильний парень. І там состав взагалі дуже сильний, підобраний. Всі вони учасники обласних соревновань і грають в лігі. В МЕГУ є ще игроки, которые играют за сборные и в лиге играют. На них идут даже посмотреть, как они играют, приезжая с лиги, очень сильно поднимают, ну и играют, все смотрят на них. У нелегкій боротьбі серед підприємств, установ та організацій перше місце на змаганнях виборола команда МЕГУ, другий – НУВГП і бронзові нагороди здобуло Обленерго. Серед вишів 1-2 рівнів акредитації найсильнішою виявилася команда технічного коледжу, срібло в музучилища і бронзові нагороди дісталися автотранспортному технікуму.